Барстіка – це проєкт, який був придуманий для підтримки українського кінематографу. І, власне, ми запрошуємо всіх бажаючих з 1 по 9 травня завітати на цю локацію. Тут можна покуштувати не тільки унікальні 8 видів настоянок, які ми робимо своїми руками, а також подивитися хороше кіно, поговорити про українське кіно, почути дуже багато цікавого, поспілкуватися з творчими людьми і самому проявити творчу активність. Тож чекаємо на вас і будемо раді бачити вас у нашому арт-бар-стійка. У нас будуть брати участь, по-перше, Конгрес культурних активістів, по-друге, молоді українські кінематографісти, продюсери, тому що наша кінематографічна команда складається з режисерів, з продюсерів, випускників Карпенка Карого, які намагаються творити незалежне українське кіно і робити це з новим натхненням, з новою хвилею. Також у нас планується перегляд дуже багатьох класичних ретро-фільмів, обговорення їхніх, засідання кіноклубів, акустичні концерти, гончарні, художні майстер-класи. Тобто ми хочемо об'єднати в нашому закладі всі види мистецтва, які об'єднує кінематограф. Ірина Правилов, кінорежисер. До нас буде Троєщина, Тіріки, Віноградик. У нас почав нарешті приходити харківський. Ну що? Я надіюсь. Свой канал на YouTube, очень популярный канал на YouTube. Не, так будет такая просто, типа, арт Барстойка, приходите, Кристина, офигеть! Все придут. Все придут. Не, мне понравился ролик. Эксклюзив называется. Нужно просто жить. Чувствовать себя отлично. Ходить гулять и не сидеть дома возле компьютера. И все, а больше ничего не надо. Быть рядом с любимым человеком. Да. Вот это счастье. Это самое настоящее счастье. Быть любимым мужчинкой.